акційне підприємство Любомльське територіальне медичне об'єднання Любомльської районної ради. Висловлюю щирі слова подяки акції «Особливий транспорт для людей з особливими потребами». Програма «Купуємо Україну здоров'я» від благодійного фонду об'єднання світових культур та міжнародного благодійного фонду сприяння розвитку медицини. Доброта і милосердя завжди потрібне людям, і ми щиро вдячні даній акції і даному фонду за те, що вони відкликнулися на потребу для таких людей з обмеженими можливостями і дали можливість їм сприймати життя повноцінним і забезпечувати їхнє передвиження і в нашій лікарні забезпечити їм можливість переміщатися по нашій території. Це дасть можливість їм відчувати себе повноцінними людьми. Ці подарунки завжди важливі для нас, тому що їх досить вистачає. І досить добре, що ніхто не вийдуже до чужого горя. Ми щиро дякуємо за ці подарунки цьому фонду. За наданий безкоштовний медичний одяг для нашого медичного персоналу, який є запорукою того, що є, це формує відповідне ставлення до пацієнтів, запорукою довіри. От професійність без одягу є атрибут обов'язковий для нашої медичної професії, який дуже необхідний для наших медичних працівників. Тому ми щиро дякуємо за надану благодійну допомогу.